Вони швидкі, вони хочуть знати все. Вони відкриті. Інтерактивні. Enthusiastic. Розумні. Lucky. Дуже активні. Технократи. Вони його пришвидшують, вони його роблять більш цікавим. The students are able to do things by their own. Це не обов'язково класна кімната, це не обов'язково зошити парта. Well, they're going to make them more inquiry-based learners. They're going to make them more independent learners. Тому я беру участь у Міксатоні. Саме тому я беру участь у Міксатоні. That's why I'm taking part in Mixathon. Саме тому я беру участь у Міксатоні. І тому я беру участь у Міксатоні. Якщо ви згодні, що сучасне навчання потребує інновацій, приєднуйтесь до Mixathon Challenge від Microsoft. Створіть свій найкращий урок із Office Mix. Це простий та захоплюючий інструмент. Він перетворює презентації PowerPoint на інтерактивні онлайн-уроки. З Office Mix урок можна зробити за кілька хвилин. Це дійсно дуже швидко. Діліться своїми талантами зі світом та отримайте визнання і подарунки на Microsoft Mixathon Challenge.